Всем привет, дорогие друзья, с вами Артем Наруто, и мы играем Майнкрафт. Да, что я трубил? А, стекло захладал. Мы там без вас чуть-чуть попорпался, и без ничего не нормально. О, какие красивые тут все, очкай все. Йоки, ты что с ним представляешься? Это ты мне не переставил? Я тебе... Блин, я не чай, ну не бей, пожалуйста. Ладно, ударю стрелой. Все. Тепер пришли. Криша, нарешті. Можна її зробити кам'яною. Ой, ти пішов камінь. Ні, я камінь на тут попав. Ти що не представляєш, скільки на це піде дерева? А камінь? Я камінь не ношу. О. Можна його зробити іншого? Я пішов собі його зробити. Об'єбав? Звісно, і всі, блін, там все є. Короче. Блін, я зражаюся з непереможним. Диви, в нас перестрілка. В мене перестрілка. Все. Іду, іду. Покоментуй за мене. Окей. Зараз я собі зроблю лоб і, може, засіплю його. Ай-яй-яй. Надо зробити лоб срочно. Срочно, подбагати. Окей, тут два. Ні. Де Степан? Ну що він мені ховає? Як тебе не відкриває? Чувак. А, не відкривається, ти зі сенсі. Слухай, дай мені відкривати. А, знаєш, що не відкривається? Тому що я лідерство. Давай, дай мені відкриватися. Що? Три. Паутіни? Дай мені паутіни. Палки? Палочки. Даю, даю! Блін. О, тут є. Все. Дерево, я хочу дерево. Так? Ну ти мені поможеш хоч. А? Я вже не взяв, не знаю, йду. Чого? У мене нема топора. У мене всі стоїть. Роби собі щось, топор з кам'яний. У мене нема камінь. Йди, в мене в сундуку, в камні. У мене палок нема, головне. О, блін, я йду, тобі зроблю. Там не надо вже. Я тобі даю. Там не надо. Я йду вже. А можна робити? Ні. Кам'яний. Давай, я стрілю ход, стріляю. Іду. Ні. Бачу? Ти мене не попадеш. Та це... Я дірну за стіну. Ти думаєш, що я в тебе не попаду? Ні. А ти зараза. Козай. Дорогі. Та ти йде. О, все, не стріляю, я не стріляю, чувак. Ага, все. Ти в мене два рази випадки. Все, мірно, все, все. Все, а, два добана. Ну, ти вруб'єш? Та. Ти в трусніку будеш. Жити. Скільки тебе хебе? О, ти так само знімаєш. Та. Давай їсти. Давай, після їсти. У нас ужин, у нас ужин. І звиняйте за те, що, думаю, інтро. Я візьму. Думаю, на музика це, коли, ну. Я взяв все м'ясо. Музика, ну. Я нас... взяв все твоє м'ясо. Добре. Хоч, ну, хорошо, що хоч музика є, і це трошки помішає. Разом, у мене не все встановилося. А у мене? Так, пішли. Все, йдем. Давай, руби мені. Палки? Та, ну, мені спочатку треба... Зроби, короче, два топорика. Все, твою ж мать. Два топорика нам треба, у мене тут так само.
топорі та зараз. Камінь. Камінь, камінь, камінь. Камінь, камінь, камінь. Камінь. Все. Три. Так. З топоріка три. Два. Хорошо, поняв. Лал. О. Роби. Роблю. Та зроби два. Це нам буде запасні. Робив. Мари. Шух. Ура, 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 ура. А я на сундуку взяв. Що ти цей... парпаєшся? Я взяв у сундуку цей. Що? Ті два, дві кіркеті. Да. Поставивши. Ані. Хай буде. Так, пішли рубати, рубати. Я кліпердеса вбиваю. Іди роби мені дерево. А ти мені що не допомагаєш зі штвізом? Я йду. Давай, бистренько. Я йду. Все, я вбиваю. О, де кріпердос. Я попаду. Ти за аза. Ну все, все. Мір. Ну і що ти мені зробиш? Ну то що ти мені зробиш? Тварь! Я... У мене не пригрузилося. Прям бісюльку. А я то не проводу. Козей! Ну, козей! Ти мені ти ходиш по воді в мене. Я знаю. А ні, поки ні. Блін! Я раз два. Опа! А! Прям баняк! А! Зараз промазав! Назвина! Я тебе зустрічаю, мужньо! Ну, вона скотіна! Ну, вона скотіна! Я тобі за те, що ми... Аааа, любий! Зараз не годин догнати. Тебе з-під халок, ти зараза! А, я притормозив! Аааа, пуууу! Зен, ну я ж ти... Зен. Ай, таюка! Що ти делаешь? Все, не буду, не буду. А, блин, я притормозил, притормозил! Нет! Я не хочу умирать. Я вот так буду відстрілювати з лука тебе буду. А, зараза. А, я взяв м'яча і там... Зараза. Любий! А ти мені нічого не зробиш, Іван? Нет! Нет! Тушки! Не вбивай, пліз! Добре! Ти мені все одно не вб'єш. Давай, я зараз, я вже прицілюся. Я тебе вб'ю. Скільки в тебе? КП! О, класно, мені чек. Нравиться. Ось, я на тебе не цілюся. А, не вбивай! В голову! Ні! Їж ще! Добре, може не бачим. Факелом поїсти. Йой, я тебе... Мені тільки чого? Як було близько. Тварь довбана! Рятуйте! Нет! Страшно! Мені броню зламав! Полежай!
цапочку, а ты мне ничего. Скотина! Ты мне яблоко! Да! А ты мне взрыть. Где ты? Скотина! Скотина! А что ты блин. Давай, быстренько. Думай, я бы. Давай твои вещи сберу. Давай. Всі тільки, всі до єдиного, всі шлем, все і какашка, все бабашка, вся какашка. Давай, де твої всі вещи? Я йду за ними. О, бля. М'яч є. Хорошо, що хоч м'яч є, саме головне. А броня тобі що не надо? Так, ну, звісно, і броня, і м'яч, все. Ну, то теж збирати можна. Хапчики. Я не класно стріляв, звісно. Звісно, блін. Раньше я тебе вбивав. Це якби моє повне ХП було, звісно ж. Я тобі сісамочку зламав. О, ні. Я б тобі лук відбираю сам головне оружие. Ні, не треба. Все. А я тобі не дам муку. Мене моє. Ти скотина. Де ти, я моє. Всі стріли. Чувак, де ти? Ну, в мене... Ну, дай. Де ти, блін? Я там не знаю. Я там... Бляха, даю. Йо-моє, надо компас. А, я... Ага, в другу сторону, все. А, то ти додому? Ага, я все знаю. Я чекаю тебе на берегу. А ти де? А, чекаю, включу прорисовку. Тільки я забув, де вона. Це в радіо. Прорисовка, де це? Ти вмієш читати по-англійськи? Нормально. Ні. А, во, прорисовка. Ти розтопишся? Я тебе бачу. Да? Давай, я скачу на тебе. Можеш зараз відстріляти знову. Де ти? А все, о. Бачу, я все тебе бачу. Розвернись назад. Я деякі вещі, звісно, не взяв, но... Чувак, ти що? Ну, зато взяв саме головне. Зато м'яч є? Є. М'яч? Да. Ну, тобі що ж... Я тобі капчуки не взяв, бо вони зламались там. Були. Я тобі відстрілю. Блін! Я за тебе збився шляху. Мені тепер знову. Ти що, дурак? Ти куди за мною йдеш? А куди мені йти? Топимося. Ти що, дебіл? Не гнісь! Топлюся. Тебе капчики від мене немає. Чого? Зараз зробиш заломати. О. Шапочка в тебе і так була зломана. Так, все, давай. Влажи мені всі вещи до єдиного. Кроме лука. Ні, віддай лук, чувак. Ти в мене дефіт стріляти. Я не буду стріляти. Ну, стріли тоді не дам. Ну. Стріли мої, в мене 60. Тварь тупана. Ах, ти ж зараза мала. Все, все. Я не мала, я від тебе старший, тільки надавала. Молодший тільки від тебе надавала. На рік. Да. Бре. Давай. Більше нічого в мене там немає. Ну, є ще трусник тобі віддаю. М'яч віддай. Ні. Віддай м'яч, блін, я тобі що? Спасибо. А якщо він зникне? Не зник. Давай ще щось. Ще щось. Ну, це тобі в подарок. Що, що мені в подарок? Де? Де? Компас. А мені нащо цей добрий компас? Бери топор! Я його для тебе зробив. Де топор? Та ти там баран, я його тобі скину на берег. Де? О. О, спасибо. Взять. А, да, 13 минут. Всем спасибо за просмотр. С вами был Артем Наруто, который проиграл в битве и потерял все вещи. И всем до новых встреч. Пока-пока-пока.